Як я й казала у наступному випуску, чекає поїздка. Але не на всіх чоловіків. А от із ким цю загадку нам ще доведеться розгадати у даному відео. Це не Вінченцо Енцо, не Максим Тарапата, якому пророкують перемогу, не Олег, не Олександр. Єдиний, кого не показали тим, що коментує відсутність лади, був Влад Ясько. І можна було б навіть подумати, що це він вкрав нашу холостячку. Але ж ні. Дивимось уважніше. Тут явно видно, що це не влад Ясько, немає бороди і інша зачіска. Це або Дмитро, або Роман, то що психолог, або Андрій Червоний Піджак. Напишіть свої версії. А я продовжую далі відповідати на це запитання. Але подивімося на наступний кадр тут у цього ж холостяка, так званого. Є браслет. І нам одразу показують Олега з браслетом, але інакшим браслетом. Хочу звернути вашу увагу, що саме у Андрія ось такий браслет. Ось ми і вичислили. А якщо ви хочете детальніше роздивитися кадри з анонсу, всіх запрошую до мого інстаграму Оксана Д. Гетьман, посилання внизу під відео.